Еліта України! Культурна, звучить філософська, езотерична пісня, яка називається «Розмова з Махатмою». Лене, і що? Підемо шляхом до Люсю зі старим Махатмою. Тоді що таке ж таке? Я йому дам і старим Махатмою хатмою. Thank you.
Ще вчора стояла, сьогодні похована. Щось колись мріє, ось мріє зостанеться, дух питається. Багато розтоптана, вкрадена, згублена. Боже заступнику, що ж таке робиться? Вівці погідали, вовки!